Вулиця центральна і веде аж до школи. Мешканці говорять, тепер учням буде зручніше ходити на навчання в погану погоду. Коли йде дощ, коли сніг розтає, тут просто треба тільки в ризовиках проходити. Тут просто болото стоїть, а дітям йти треба до школи. І в мене внучка тут навчається, вже в 5 клас пішла. Депутат Полтавської міської ради Андрій Матковський розповідає, питання відновлення тротуару уже давно відоме та стояло в пріоритеті. Дуже давно вже люди зверталися до нас, ми закладали ці гроші в бюджет, і нарешті ми добилися, що ЖКХ вже займається цим питанням. От, до речі, по цій дорогі щодня діти ходили раніше в школу. По-перше, це небезпечно, тому що не було тротуара, а тут транспорта дуже багато їздить. А по-друге, в дощ, в грязь, це дуже незручно. Ремонтні роботи тривають 2 тижні, але малеча вже випробовує новеньке асфальтове покриття скейтами та велосипедами. У мешканців селища ще є безліч прохань та локацій, які потребують фінансових вкладень. Тільки на останній сесії депутатами проголосовано збільшення на ЖКХ на 31 мільйон. І там, в першу чергу, ми намагалися зробити адреса наших виборців, люди, які до нас зверталися, люди, які нам повірили. Гроші є, достатні гроші є, якщо потрібно, ще будемо збільшити фінансування. Але треба зробити дуже багато робот для того, щоб покращити життя наших полтавців. Крім тротуару, у планах на 2018 рік ще й асфальтування доріг та нова розмітка. Андрій Матковський додає, кошти на все це є.